Виявляється, тяжка праця не лише зробила з мавпи людину, а й здатна продовжити її життя. Популярний американський журнал Life у далекому 46-му році розмістив некролог з приводу смерті найстарішої людини на Землі. Колишній раб, який усе життя каторжно пропрацював на плантаціях, дожив до 120 років. Він не лише пережив колишніх господарів, а й їхніх онуків. Американець Джим Вілсон народився у гетто для рабів. Чоловік, якого прозвали дядько Джим, єдиний раз у житті звернувся до лікаря у віці 117 років, коли зламав стегно. Обстеживши довгожителя, здивований лікар діагностував тиск 40-річної людини та відмінне серцебиття. Дядько Джим до 120 років вправлявся сокирою, а перший з його 7 дітей народився, коли чоловікові виповнилося 50. Українка Христина Нагорна – рекордсмен України з довгожительства. У вересні 17-го року, після смерті діючої чемпіонки світу Вайлет Браун, вона стала найстаршою людиною на Землі. Найстарша в Україні, а можливо і у світі. Христина Нагорна претендує на звання найстаршого жителя планети. Прожити довге життя жінці допомогла виснажлива праця. Пані Христина до 102 років пропрацювала у колгоспі, де встигла приміряти на себе усі професії – від доярки до стригаля овець. Так іще бабам ходила побачити, пайду поважу. Довгожителька скаржиться, проблеми з зором заважають їй бігати на улюблену роботу. Робила. А тепер же я вже довгода зробила це. Так я ж жити, то живу, єсти їм. А робота ж цього не роблю нічого. А тепер би я хотіла б працювати, і все. Так хоче, сказали. Чисто я все вміла робити. Остання цариця стародавнього Єгипту, Клеопатра, славилась неземною красою та слабкістю до римських полководців. Та Клеопатра відвідувала Рим не лише заради кохання, але і для омолодження. Перед поєдинком гладіаторів намащували жиром із тварин, який підкреслював досконалість їхніх тіл. А після поєдинку ретельно щищали з переможців жир, просякнутий потом рабів. Цій суміші жахливим запахом дружини патрицієв приписували магічну здатність омолоджувати шкіру. Нанесла крем, і все залишилося жирне на базіні. Звісно, всі хочуть іменно так. Ви будете здивовані, але здоровий спосіб життя не гарантує довголіття. Найстарша мешканка Землі все життя варила самогон, який закусувала смальцем. Як я робила? Сама заварила, як у мене було друзей ціла кухня. На мене баби ходили, жарим сало, жарим яйці, садьомо, сусуваємо, спиваємо. Навіть у свої 117 пані Христина готова випити чарчину. 50 грам я маю. Я вам вернати буду. Як не парадоксально, та слабкість до шкідливих звичок характерна для багатьох довгожителів. На цих кадрах британські офіцери вітають 113-річного ветерана з днем народження. Чоловіку дають у руки символічний келих шампанського. Однак довгожитель відмовляється віддавати загарбаний трофей. А це індіанець Болівії Кармело Флорес Лаура. Чоловік прожив 124 роки та практично все життя жував наркотичне листя коки, яке втамовує голод. Японський шеф-кухар стверджує, його бабця стала довгожителькою, бо систематично вживала алкоголь. У мене нещодавно померла бабуся. Вона жила у місті Фукусіма. Їй було 102 роки. Головним секретом її довголіття було те, що вона щодня випивала 200 грамів саке. Вона його дуже любила та пила щодня.
Та виявляється, чудодійна сила саке зовсім не у спирті. Річ у тім, що саке містить амінокислоти, які з роками перестає виробляти наш організм. Наприклад, ось ця настоянка на черепасі є джерелом колагену, що відновлює пружність шкіри. Бачите колір цієї настоянки? Вона повна колагену. Він робить красивими жіночу шкіру та нігті, а також підвищує чоловічу потенцію. Берете черепаху, відрізаєте її голову, зливаєте її кров у саке. Трохи саке, трохи крові. Це дуже омолоджує організм. Та виявляється, предки українців також омолоджувалися за допомогою настоянок. Еліксири молодості – це, по-перше, були настійки на шишках хмелю. Дуже добре були настойки із зеленого горіха. Знайомтеся, це найстаріша родина у світі. У сім'ї ірландських фермерів 13 братів і сестер віком від 72 до 93 років. Загальний вік родини – 1075 років. У чому їх секрет? Усе життя ці люди повторюють один і той самий дивний ритуал. О 7 ранку та о 10 вечора уся родина збирається за столом та їсть несмачну вівсяну кашу. Медики пояснюють цей феномен тим, що вівсянка містить корисні мікроелементи, мінерали, вітаміни і клітковини. Та як показує досвід, довгожителями стають не ті, хто слідкують за здоров'ям, а ті, хто вживають невибагливу їжу і все життя не доїдають. Експериментально доказали, що миші, які живуть в проголодь, які не доїдають, вони живуть на треть, а то й на 50% довше, ніж миші, які живуть ситим, сметанним образом. Антоніна Нагорна пережила страшний голодомор 33-го року. Люди перекопували огород заново, може десь осталась картоплинка в землі, а вона вже згнила. Її брали ту гнилу і ще мішали до неї бур'яну і робили, називались картопляники такі. І воно вонюче таке їли. Після пережитого стресу жінка назавжди втратила апетит. Я зараз їм як кінчик. Мені їсти не хочеться. Я їм отаку чашечку першого один раз у день. І їм 5 перепелят яєць. У 2016 році італійку Ему Морано визнали найстаршою мешканкою землі. Секретом власного довголіття жінка вважала особливу дієту. За цілий день вона з'їдала 2 яйця та 1 печиво. Постоянно нагружає кишечник і печень, і все остальне. Ми якраз таки старим організм. Голодання дає нашому організму включити ті самі резерви, яких нам не вистачає. Раціон найстаршої людини у світі, українки Христини Нагорної, вражає аскетизмом. Жінка, яка до 102 років працювала у колгоспі, звикла харчуватись дрібною картоплею в мундирах, яку варила для худоби. Витягала, як не вариться бульба, хоче. Витягну, начищу, наємці. Если человек отказывается от каких-то определенных излишеств, он просто выводит из своего организма шлаки. Мы очищаемся на физическом и на духовном уровне. Світська левиця Світлана Вольнова і собі планує омолодитися голодом. Не знаю, кстати, один эликсир молодости. Хочу сейчас его попробовать на себе. Некоторое время сидите на строении. А потом вы голодаете 7 дней. 7 дней. Происходит обновление клеток. Та лікарі радикальне омолодження голодом вважають варварством. Вся медицина направлена на комфортність нашої життя, а не якийсь стрес від голодання. І тоді ми будемо жити 150 років впроголодь. Ну, мабуть, в общем-то, це не научний підхід, це більше такий експеримент, але
100 лет и делать с человеком. Феномен японского довгожительства зазвичай пояснюють збалансованим раціоном харчування та свіжими морепродуктами. Та насправді японці просто менше їдять. Ми всього їмо потроху, і ми від кожного продукту беремо щось корисне. Японський шеф-кухар Йошіхіро Фудзівара демонструє страву, яку найчастіше замовляють в його країні. Насправді це набір з 10 різних страв, приготованих у мініатюрному форматі. Страва містить класичні роли на основі рису з маринованим баклажаном та редькою. Також є овочі – баклажан, спаржа та грибі рінге. Лосось в соусі теряки, смажене куряче філе, пиріжок з картоплею, омлет, шашлик з креветки в клярі, ну і, звісно, водорості ваками. Українським співачкам Лілі та Нейбі завжди по 18. Кожен день рождения ми празднуємо 18 років. Це наша традиція і так уже відбувається на жаль. Щоб зберегти свій вік, дівчата замовили омолоджуючий китайський масаж гуаша. Нам, в принципі, ці процедурки ще не нужны, но заботиться о молодості лучше вже починати сейчас. Ти права. Пойдем, пошли. За допомогою пластин з рога буйвола майстер звільняє шкіру від крові, що застоялась, та омолоджує її. Знімати анальгію ще. Ой, так приємно взагалі. А це тільки для лиця, чи можна все тіло робити? Фахівець з омолодження пропонує дівчатам спробувати ексклюзивну процедуру під назвою «Маска гейші тануку». Хочеться попробувати старий рецепт з пам'ятою птиць. Пам'ят птиць! Несподівана пропозиція здивувала навіть зірок. Ну, я тебе скажу, що це дуже дорога маска. Я думаю, я теж зроблю таку авантюру і спробую пам'ят птиць. Та, схоже, заради краси дівчата готові йти на будь-які жертви. Та українські науковці розкривають головний секрет еліксиру молодості. Абсолютна більшість довгожителів до самої смерті зберігають ясність розуму та цікавість до нових знань. Хотя многие там не заканчивали там какие-то университеты, но чувство юмора и довольно такой природный интеллект. Это характерно для них. Я дуже хотела багато знать и была дуже любопытна. Историю любила, искусство любила. У меня, які були поклонники, молоді люди, я нікуди не ходила. Я ходила на лекції. То пока человек учится, мы живем дальше. Как только человек свернул внутри себя эту программу, идет процесс старения. Никакие уколы, никакие таблетки, ничего не поможет. Японские ученые зацікавились, что происходит с организмом человека під час сну. Вони записали біоструми різних частин тіла і дійшли несподіваного висновку. Виявляється, коли ви бачите сни, ваш організм проводить своєрідні збори, на яких кожен орган отримує завдання на наступний день. Але якщо ваш мозок втратив цікавість до життя, він автоматично запрограмує організм на самознищення. Тож, геронтологи радять постійно навантажувати мозок і тримати його в тонусі. Це все на сьогодні. З вами був я, Валерій Сараула. До наступних зустрічей у загубленому світі.